Добрий вечір, п'ятниця. У нас в гостях мер міста Юрій Кирилович, добрий день. Добрий вечір. У мене є запитання, у вас є можливість відповісти на них. Як ви до цього відноситесь? Ну, як завжди, я готовий відповідати на запитання. І дуже добре, що наші славутичани активні, що їх турбує життя міста. Угу. Давайте поговоримо. Ви зовсім недавно, у вівторок, були на нараді в Нафтогазі. Є якісь оптимістичні новини про зиму? Переживемо? Це була зустріч, яка в меншій мірі стосується безпосередньо опалювального сезону, тому що з опалювальним сезоном ми вже неодноразово інформували, як він готується, до чого ми готуємось, які резерви передбачаємо. Я думаю, що в найближчі тижні ми з вами спеціалізовану проведемо передачу про те, як нам слід підготуватись до опалювального сезону, що вже є і які наші дії у випадку 1, 2, 3. А по Нафтогазу інформацію дам більш розгорнуту, вона стосувалась наших боргів. Вона стосувалась справи про банкрутство управління житлово-комунального господарства і як з цього виходити. Є два виходи в законному полі, це або ліквідація підприємства, або його санація, тобто оздоровлення. А про ліквідацію сьогодні ніхто не говорить, всі кажуть про одне, це можливо, але нікому не вигідно. Ну, взагалі нікому не вигідно. Ну, кредитори не отримують своїх коштів, тому що вони не зможуть реалізувати те майно, яке є без нашої згоди, при тому ж на ту суму, яку їм необхідно, і це не ефективно. Ми в будь-якому разі маємо залишити за собою мережі і засоби виробництва для того, щоб мати опалення в місті. Ну і все-таки треба віддати належне НАК «Нафтогазу», соціальне спрямування в їхній роботі все одно присутнє. Вони і виконують покладені на них спеціальні обов'язки по вартості газу і зацікавлені в тому, щоб опалювальний сезон пройшов вдало з найменшими катаклізмами і надзвичайними ситуаціями. Тому ми виходимо на чітку модель санації оздоровлення нашого підприємства. От саме навколо цього і був головний діалог. Угу. А як непрофільні активи, які є в УЖКГ, які сьогодні використовуються не дуже ефективно, або взагалі не ефективно, або не можуть бути ефективно використані в умовах комунального підприємства, передати місту, але передати, знову ж таки, не просто віддати, бо для них також цей процес є не дуже зручним, а можливо інвестувати в місто. Ми знаходимо цю модель, коли ми зможемо більш ефективно використовувати, наприклад, електромережі, якими транспортується електроенергія до наших помешкань. Ми сьогодні маємо договір з Чернігівобленерго за спільне використання мереж, але є чинники, які не дають можливість ефективно розвивати ці мережі. В тому числі і сама справа про банкрутство, і податкові зобов'язання у ЖКГ. Тому ми знайшли механізм, як передати електромережі в наше комунальне підприємство Славутичі електромережі і зробити його спільними зусиллями більш ефективним. Так само мова йшла про обслуговування доріг, про передачу кладовища, яке теж на балансі у ЖКГ. Ну і інші речі в рамках плану санації. Найближчими місяцями ми вийдемо на підготовку плану санації, будуть залучені зовнішні експерти, це погоджено також з кредиторами, з НАК «Нафтогазом». Крім того, ми з ними погодили, що цей опалювальний сезон ми точно маємо проходити спільно з нашими партнерами, які виробляють теплову енергію з альтернативних джерел енергії, тому що по газу можуть бути проблеми, і це певні гарантії. Тобто навколо цього була зустріч. Зустріч була достатньо плідна в колі фахівців з присутності арбітражного керуючого. Ми кожен знаємо своє домашнє завдання, що маємо зробити найближчі тижні, щоб виходити вже на узгоджений план санації. А далі кредитори затверджують план санації, ми обов'язково його винесемо на розгляд міської ради, щоб депутати, щоб громада була повідомлена і володіла інформацією, що саме передбачено цим планом санації. І далі суд має його затвердити. І тоді це для нас буде дороговказ,
як ми рухаємось по оздоровленню нашого комунального підприємства. Сьогодні наразі підписані вже всі договори реструктуризації на ті борги, які були в минулому. Ми чекаємо реалізації закону про компенсацію різниці в тарифах і можемо вийти в цьому сезоні, як це не дивно звучить, в воєнний рік, такий рік повномасштабного вторгнення, на практично 100% сплату за газ за минулий опалювальний сезон. Але для цього і Славутичанам треба постаратись і все-таки свої борги сплачувати при всьому при тому, розуміючи свою відповідальність, бо це спільна відповідальність нас всіх. Готуємось до опалювального сезону. Ще раз повторюю, ми окремо проведемо ефір по підготовці до опалювального сезону і певний план дій розкажемо нашим мешканцям, нашим славутичанам, тим, хто приїхав до Славутича, як ми будемо діяти в тій чи іншій ситуації. Наступне запитання. Біля Білгородського ФОКу напроти Славмеда, суда та нової пошти організувалася та стоянка. Працює в основному в день, хоча останнім часом там стали залишати машини і на ніч. Там раніше гуляли діти, матусі. Може, варто постаратись поставити там бетонні кульки, а от будівля, яка була справа від ФОКу, колись там був магазин овочевий, і там зробити майданчик, така кишеня, автостоянка, щоб машини залишали там. Ну, будівля, яка овочевий магазин, вона є приватною. Тому, зрозуміло, ми не будемо тут втручатись в приватну власність, і це важливо, і повага до приватної власності повинна в нас тільки зростати взагалі в країні, яка прагне демократичного розвитку. Про проблему ми знаємо, і плани у нас були справді поставити кульки, обмежити рух саме на цій площі, біля фонтану, біля Білгородського ФОКу. Але для цього треба капіталовкладення. Капіталовкладення сьогодні ми не можемо реалізувати під час воєнного стану, бо це заборонено відповідною постановою Кабінету міністрів. Навіть питання не в наявності ресурсів, а в забороні використання коштів на ці напрямки. Лише поточні ремонти ми можемо робити або використовувати те, що в нас вже є наявне, як це ми зробили, наприклад, в московському кварталі, який тепер, от він Поліський, зробили тротуар, бо в нас була в наявності плитка, ми її не купували і не треба було сплачувати за неї кошти, бо казначейство цей платіж нам не дозволило зробити. А плитка була в наявності, ми її використали і зробили більш зручною цю логістику. Тому як тільки нам дозволить законодавство і ресурси зробити стояночку, ми її зробимо і тоді перекриємо під'їзд до фонтану в Дніпровському кварталі, і тоді там буде більш комфортно для пішоходів. Це об'єктивні речі. Ми маємо Славмед, ми маємо нову пошту, ми маємо суд, ми маємо активні локації, куди люди приїздять на своєму транспорті. Транспорт треба десь паркувати. Якщо вони його запаркують на дорозі, вони перекриють рух на дорозі. Да, активно паркуються і з іншого боку Дніпровського ФОКу. Там теж є парковочка, але вона теж постійно практично задіяна. Тому треба зробити парковку біля Славмеду, біля нової пошти, і тоді ми розвантажимо цю площу для того, щоб там не було автомобілів, а була пішохідна зона. Подвійне запитання. Чи працює у нас нічне патрулювання поліції? І останнім часом у парку в Деснянському кварталі, Невський, збираються різні групи молоді, іноді старші, ліхтарики, досить галасно, і вранці порожні бутилки і недоїдки. Від мешканців останнім часом достатньо багато до мене звернень щодо патрулювання в комендантську годину. Патрулювання в комендантську годину відбувається силами національної поліції, інколи ми підключаємо до цього і сили територіальної оборони, але переважно все-таки це поліцейський патруль. Але для того, щоб патруль реагував, достатньо зробити прості маніпуляції, дуже прості, набрати три цифри, 102, і повідомити про те, що відбувається порушення комендантської години там-то і там-то. Особисто роблю це регулярно, і повірте мені, це працює. Це працює. Телефон. Це ж підход різний. Той, хто на тому краю дроту, він не знає, що є МР, тому що це диспетчер не Славутича. В них централізована обласна диспетчерська служба. І я повідомляю, що це місто Славутич, такий-то квартал, або така-то локація, відбувається те-то. Я називаю своє прізвище, бо такі вимоги, а можливо, і не обов'язково його називати. А потім, якщо є така можливість, відслідковуючи, є реакція від Нацполіції. Жодного разу відсутньої реакції не було.
особисто телефонував про розпиття спиртних напоїв в нашому центральному парку, бо інколи наші мешканці, можливо, це гості міста, зловживають цією локацією і влаштовують там, ну, справжню таку, таку, навіть не пікнік, а просто стоять декілька пляшок, стаканчики, да, і така розливочка відбувається. Так не буде в Славутичі, тому поліція реагує ефективно, швидко. Та сама історія по порушенню комендантської години. Якщо чуєте або бачите, що хтось в комендантську годину ще не вдома. Ну там були коментарі відносно цього парку, що це в комендантську годину. Да, тут наберіть 102. Ну все, наберіть 102. Я живу в Діснянському кварталі. Ну не чув я всередині двору. А от коли відбувались подібні речі на зупинці біля Деснянського по дружбі народів, зараз у нас проспект Незалежності, телефонував, поліція реагувала, люди отримали зауваження, абсолютно коректно, все зрозуміло. Шановні, 11-та година, ви маєте вже бути вдома. Перше попередження, ми так маємо діяти. Ми так маємо діяти, треба розуміти, що таке демократичне суспільство взагалі. Це суспільство, яке бере на себе відповідальність. Бо це не означає право, це означає, що право має ще й відповідальність. Дайте мені право вирішувати. Бери, але відповідай. Ти маєш право, але ти несеш відповідальність, в тому числі за повідомлення про порушення правопорядку. Набери 102, скажи, там є порушення. Бо інколи я чую так, ми ж вам вже сказали, ви там скажіть, поліція хай візьме під контроль таку-то локацію. Ну ми не можемо виставити поліцейський патруль в одному дворі, на всю ніч, щоб він контролював, щоб туди ніхто не приходив. Бо дворів у нас чимало, а поліцейських ну, не так багато. Не так багато. Ну, все-таки не така поліцейська держава. І слава Богу. Так, може і слава Богу. І слава Богу. Тому, будь ласка, будьте активними, телефонуйте на 102, допомагайте поліції, допомагайте всім нам в комендантську годину контролювати всіх. Це дуже важливо для нашої безпеки. Навіщо треба комендантська година? Для того, щоб диверсійні групи можна було легко виявити. А якщо ми будемо байдужі до того, що відбувається порушення комендантської години, поліції і територіальній обороні буде набагато важче. А це, ще раз повторю, наша з вами безпека. Не забувайте, що ми живемо в прикордонній території. Наразі олімпієць працює до 19-ї години. Темніше зараз 20:30, а буде ще раніше. Незабаром спортивні ігри на вулицях, стадіонах, каскад, футбол, теніс, волейбол буде недоступно для тих, хто працює до 18-ї години. Чи є можливість спланувати продовження роботи спортивних споруд до хоча б 21-ї години? Ми послабили режим світломаскування в період від початку темної пори доби і до початку комендантської години. Тобто ми включаємо зовнішнє освітлення, і воно працює до 22:45. Зараз задача стоїть саме так. В цей період буде зовнішнє освітлення працювати, в тому числі, по старому режиму на стадіоні «Каскад». Воно мені, якщо я не помиляюсь, і пам'ять не підводить, працювало до, здається, 22-ї години. 22, так. Да. То до 22-ї години воно і буде працювати, каскад буде працювати також. Так само і спортивні споруди, ми продовжимо їх роботу, тому що є освітлення, і це достатньо безпечно і більш комфортно для людей повернутися додому після заняття спортом. Дії наші узгоджені з військовою адміністрацією, тому працюємо наразі в такому режимі світломаскування від потемніння до 22:45. Далі подивимось, як ситуація буде безпекова, чи будемо продовжувати на більш пізній час зовнішнє освітлення, чи залишимо в такому режимі. Але те, що буде скоригована робота спортивних споруд в вечірній час, це об'єктивно. Питання про деяких славутчан, які врізають в квартирах додаткові батареї на балконах, іноді з загальних електромереж, заводять собі додаткову електроенергію. Як зробити так, щоб якась група славутчан, хай буде це назва комісія, яка складається з чесних, порядних людей, отримала від міста право на перевірку підозрілих квартир, якщо суд, нехай буде через суд, чи може чим займатися якась організація? Ми дзвонили, ніхто не займається. Це питання про усвідомлення права власності. Ми маємо розуміти, і чим далі, тим глибше, що багатоквартирний житловий будинок – це приватна власність, наша з вами, і це наше спільне проживання. Всіх громадян. Всіх громадян. І ми маємо розуміти спільну відповідальність.
І тут не можна знайти царя-батюшку, або мера, або владу, яка прийде і все за нас вирішить. Прозвучало, що можна звернутися до суду. Так, це можна вирішити в судовому порядку, якщо немає доступу до квартири, щоб перевірити. Ні, щоб мати доступ, треба рішення суду, наскільки я розумію. Ну, можна ж домовитись. Так? Можна домовитись. Шановні, ми живемо всі в одному помешканні, ви створюєте некомфортні умови для своїх сусідів, будь ласка, або дайте нам перевірити, або приведіть в порядок свої мережі, свої опалювальні прилади, приберіть їх з тих місць, де їх не повинно бути технічно, не крадіть врешті-решт наше тепло, бо ви обкрадаєте своїх сусідів. Це один шлях. Інший шлях – це через суд. Сьогодні в нас є управляючі компанії, в нас є уповноважені по будинку. Ми можемо, так, є військовий стан, важко зібрати людей в офлайн-режимі, але може бути онлайн-режим, можуть бути соціальні мережі, вайбер-групи, телеграм-групи, де це все будинок може обговорити. А ми делегуємо і протокольно визначаємо, що ця група буде перевіряти. Не дали доступ, звертаємось до суду. Суд визначає. Можна звернутися до Національної поліції, які також мають забезпечувати виконання законодавства. Але тільки в діалогі між людьми, між сусідами може вирішуватись питання. Іншого варіанту немає. Ми розуміємо, що ми готуємось до важкої зими. Ми розуміємо, що наші мережі в разі відсутності електромереж, в разі відсутності теплопостачання в холодну пору року по тим чи іншим причинам, надзвичайним ситуаціям, будуть перевантажені, якщо буде електропостачання, а не буде теплопостачання. Хоча Славутич більш-менш страхується від цього, маючи два джерела теплової енергії на централізованих мережах. То якщо буде електроенергія, ймовірність наявності теплопостачання, навіть за відсутності газу, достатньо висока. Ми провели вже не одну зустріч з нашими партнерами, з власниками цих великих котелень, і вони готові, вже є в них відповідні контракти на постачання енергоносія, деревини, тріски з деревини, для того, щоб забезпечити теплопостачання. Але якщо цього не відбудеться і будуть перевантажені мережі, ми всі втратимо від цього. Тому тут маємо домовлятися спільно. Ми не замінимо в наших будинках одночасно всі мережі. Це неможливо. Ще раз нагадую, це наша з вами власність, спільна власність будинку. І ми маємо управляти цією спільною власністю. Влада зобов'язана допомагати в цьому, але не може бути суддею. Суддею може бути тільки суд. Тому доступ до помешкань визначає в разі відмови. Ну, лише суд, лише суд. Тут ми не зможемо допомогти, призначивши будь-яку комісію з будь-яких найповажніших славутичан. Тому що якщо інша сторона не сприймає цю комісію як авторитетну, вона відмовить і буде права. Ми ж прямуємо до правової держави, та, і закон повинен діяти для всіх однаково. Так інколи буває зловживання законом, але для цього і є суди, для того, щоб вирішити подібні питання. Тому в разі такої ситуації звертайтесь до суду, а ще краще знайти порозуміння між собою, своїми сусідами. Ми маємо такі прецеденти, ну, дуже яскраво вони виражені, наприклад, в Дріванському кварталі, тому що там є лоджії, вони достатньо комфортні, і дуже багато, це іде річ. Дуже багато людей виносять туди опалювальні прилади. Ми це бачимо яким чином? Тепловізором. У нас є тепловізор, ми робимо теплозйомочку і бачимо, що там стіна нагрівається, вона недостатньо утеплена, вона втрачає теплову енергію, і ми потім в своїх розрахунках маємо велику вартість квадратного метра щодо опалення. Але ж це пов'язано з тим, що ми опалюємо і додаткові квадратні метри, ще й неутеплену стіну, через яку виходить багато теплової енергії. Єдиний вихід з цієї ситуації – це взаємопорозуміння між співвласниками цього житлового будинку. Жодного судді, крім офіційного суду, в цьому бути не може. Це непроста процедура. Ми тут готові бути помічниками і підказувати, і давати консультації максимальні, як діяти. Є цілий відділ житлово-комунального господарства в виконавчому комітеті, є юристи, і ми можемо в цьому допомогти. Але мені здається, тут ключова роль саме за уповноваженим будинком, люди, яким всі мешканці довірили приймати певні рішення. Оформлюємо протоколом і працюємо. От така моя порада. Дякую. Ну, дивіться, у мене все питання, які були, закінчились. Три ви взяли на контроль,
І, може, спробуємо спростувати деякі чутки і фейки, які, ну, літають по місту. Як ви? Давайте ми з вами взагалі започаткуємо таку рубрику «Чутки». Да? Да. Тільки не в контексті «правда-неправда», да, там, «вірю-не вірю» в гру, да? А ми дуже здивовані були, коли почали спілкуватися зі своїми рідними, близькими, друзями з Росії після 24 лютого. Що вони мають абсолютно викривлену інформацію. Ну як так може бути? 140 мільйонів людей вірять в якісь несенітниці? Ну це ж просто. Відкрив інтернет, почитав соціальні мережі, Ютуб. Ну якщо заблокували, VPN є. Ми ж всі такі розумні, все знаємо. А з'ясовується, що і українці то не так просто аналізують інформацію. Адже фейки або плітки, чутки, це ж... продукт чийсь. Є ж перше джерело неправдивої інформації. Вона ж звідки з'являється? Вона може з'являтися через страх людини, яка ну, так думає, що так відбувається. Це одна історія пліток, фейків. Але це може бути і навмисне. Як та ж сама пропаганда в Росії. Пропаганда, це чистої води пропаганда. І ми розуміємо, що пропаганду треба відрізняти від актуальної інформації. Але для цього ж треба попрацювати. Як з цим боротися? Та тільки один вихід. Ми маємо ставати свідоміші. Ми маємо бути більш освічені, політично освічені, мати цю інформацію. Тому якщо ми запроваджуємо таку рубрику «Плітки», то давайте ми не будемо просто казати «правда-неправда», а давати максимальну інформацію навколо цього питання, щоб самі словотичі, самі наші глядачі, наші підписники аналізували і робили висновок. Можливо, хтось зробив висновок, та це правда, все. От з тієї інформації, що я почув, я вважаю, що це правда. А можливо, хтось проаналізує і скаже, ну ні-ні-ні, от тут не сходиться, це не може бути. А тут зрозуміла, яка зацікавлена особа стоїть за тією чи іншою інформацією, вигадану інформацією. Хто є вигадонадобувач цього? Хто є автор і хто є вигадонадобувач? Інколи це не завжди одна і та сама людина. Але давайте навчимось аналізувати. Давайте попробуємо з цим попрацювати. Давайте попробуємо. Крім того, що з моєї точки зору чутки, вони від відсутності інформації і фантазії деяких оповідачів чи розказчиків чуток. І так чутки Славутич. І словно муж тут і там, ходять слухи по домам, а беззубі старухи їх розносять по умам, їх розносять по умам. Ну, є же досить серйозне питання. Ну, наприклад, перше чуток, що мер кришує пісковози, які їздять по дорозі Славутич там на Микшановське перехрістя. Інакше тяжко повірити, що міська влада не може з цим нічого діяти вже більше року. Яка організація відповідає за це? Це явно мер. Давайте аналізувати. Якщо це кришує мер, то, мабуть, тоді він має до цього якесь безпосереднє відносин. Є відкриті реєстри, можна проаналізувати, хто є перевізником цього піску, ну, чи власником ділянки. Що Славучани. Це раз. Які мають машини. До речі, далеко вже не рік, а набагато більше. Далі наступне. Окей, а які дії були від влади? Ну, мабуть, тут справді ви праві, недостатньо інформації. От давайте ми дамо цю інформацію. За останній рік ми звернулись, мабуть, всі правоохоронні органи, які мають хоч якесь відношення до цього. Прокуратура, Нацполіція, навіть Служба безпеки, якщо я не помиляюсь. 21-й рік. Я не беру рік воєнний, рік повномасштабного вторгнення. Що ми отримали натомість? Ми отримали певну реакцію. Так як ми Київська область, в Славутич приїздила комісія Київського обласного управління Національної поліції і аналізувала ситуацію, яка є саме з цим перевезенням. Тобто перевіряли, чи є відповідні документи у перевізника, чи вони законно працюють. Перевірили. Ну, все. Працюють законно, документи є. Ми кажемо, ну, дорогу що збивають? Ми закриємо дорогу. З'ясувалось, не маємо права закрити дорогу. Немає підстав нас закрити дорогу, бо ця дорога відповідає певним критеріям, і вони не є порушниками дорожнього руху. Транспортного руху. Да, все. Коло замкнулось. Тобто за рік ми зробили, ну, мабуть, 20 звернень, а коло замкнулось на цій комісії, яка нас повідомила, що ні. Якщо ви закриваєте цю дорогу, ви маєте запропонувати альтернативний шлях.
А тепер давайте проаналізуємо, хто з навколишніх громад скаже, да, хай їздять через нас. Ну, нема таких. Да? Тобто тупик, просто тупик. Єдине, що ми можемо, це своєчасно ремонтувати дорогу або робити її більш якіснішою, розуміти, що це відбувається. Або все-таки виходити на перемовини з цими перевізниками. Шановні, будьте ласкаві, допомагайте нам з ремонтом цієї дороги, бо по ній їздять ще інші учасники дорожнього транспортного руху, які їздять на свої дачі, на відпочинок, на берег річки, тим самим маршрутом, яким їздите ви. Оце, мабуть, єдиний вихід, який я бачу в цій ситуації щодо перевізників піску. А слободичани хай проаналізують, як мер має відношення до цих перевізників, чи є там взагалі хоч якісь пов'язані особи в організаціях, в транспортних засобах, покупців піску. Це все є в відкритих джерелах. Цим треба займатися, звичайно. Ми можемо проаналізувати і там, до наступної передачі дати чітку назву всіх юридичних осіб, які займаються перевезенням. Люди зайдуть в інтернет, почитають різні ресурси, хто є власниками цих юридичних осіб і яке вони мають відношення до Славутича, чи не мають відношення до Славутича, яке вони мають відношення до міського голови, до мера, чи не мають відношення до мера. І тоді ця інформація з пліток, з чуток перетвориться в якісну інформацію. Проблема ця є, тому я думаю, що той, хто цю інформацію подає, от тепер інша сторона плітки даного фейку, да, він, скоріш за все, намагається активізувати міську владу до більш активних дій. Да. Да. Ну, якщо закинути мера, що ти кришуєш, то ти маєш бігти і робити щось набагато більше, щоб протилежне, щоб довести, що це не так. Да. Але, ще раз повторюю, ми вже цю роботу зробили. Ми її будемо продовжувати і спробуємо вийти вже тепер на діалог з перевізниками, тому що вони виявились з точки зору правоохоронних органів абсолютно законними перевізниками з всіми необхідними документами. Тобто жодних претензій до них від Головного управління Національної поліції Київської області, принаймні, не виникло. Я знаю, що є свої взаємовідносини в Чернігівській області з деякими перевізниками. Когось вони вважають тими, хто працює в законному полі, когось вважають, що вони порушують законодавство, але це стосується не самого перевезення, це стосується походження піску і його придбання. Це трошки різні речі. Якщо ми кажемо про перевезення грузів, товарів через територію Славутича, ми не маємо права це забороняти нашим рішенням. Крапка. На жаль, крапка. Але кома, тому що ми далі працюємо з тими, хто користується цією дорогою і для себе, для того, щоб вони могли допомагати нам з її ремонтом. А ще чутки. Є деякі славутичани, які користуються тим, що місто Славутич – це Київська область, а навколишнє село – це Чернігівське, вони реєструються в найближчих селах як внутрішні переселенці, щоб отримати кошти та гуманітарну допомогу. Я це почув, здивувався хитрим словочанам. Дивіться, не лише словоточани такі розумні, тому що спілкувався з міськими головами інших населених пунктів, і під час того, як змінювалася активність воєнних дій в тій чи іншій громаді, справді люди, які мали родичів, могли перереєструватись і стати на облік як внутрішньопереміщені особи. Це не є чутки, насправді, да? Це є факт. Не скажу про Славутичан, бо я не маю такої інформації, що конкретно хтось з Славутича зареєстрований в конкретному населеному пункті. І цим користуються. Але те, що це ймовірно і можливо, це ймовірно і можливо. І можливо. Це вади законодавства з одного боку, а з іншого боку це рівень свідомості, мабуть, населення. Якщо я вважаю за можливим вчинити саме в такий спосіб для того, щоб отримати певну вигоду для себе, розуміючи вади законодавства, тому що законодавство чітко пише, якщо ти знаходишся на території іншої області, да, якщо ти покинув територію, яка під бойовими діями, і зареєструвався там, ти внутрішньо переміщена особа. Держава не може перевірити кожного, куди він виїхав. Є електронна система, вона аналізує з однієї області в іншу, да, о, окей, да, все співпало, будь ласка, отримай виплату. Але тут питання свідомості. Тут ми маємо розуміти, що саме от
Ці чутки, вони вказують на те, що не всі свідомі громадяни, на жаль, і вони використовують кошти державного бюджету на власні потреби. Так, можливо, їм важко, і їм треба ці кошти. Але це не є порядно по відношенню до всього суспільства, особливо до того суспільства, яке воює, яке в війні, якому треба утримувати армію і давати відсіч ворогу. Тому тут єдиний шлях – це ми звертаємось до совісті людей і кажемо, що не робіть так, будь ласка, це не є чесно. Це не є чесно. Ми не для цього будуємо нову Україну. Не за це ми воюємо. Саме навпаки, ми воюємо за те, щоб суспільство було свідоме. Ну і, мабуть, ще один фейк чи чутки. Ходять чутки, що для того, щоб не включати Славутич до списку міст, які потрапили в окупацію, а ми реально в окупації були майже три дні, 25, 26, 27 березня. Іначе чого ми виходили на митинг? Влада Вижгородського району попросила цей факт не афішувати місцеву владу і пообіцяла владі міста якісь пільги і фінансову допомогу. Класна інформація, її можна розкладати на декілька речей. Да? Перше, дивіться, пільг нема по факту, і справді нас зафіксували такі, які були в оточенні. Це є письмо. А тепер аналізуємо, чому це відбулося. Попросили владу Славутича не афішувати цими подіями. Мені здається, жодного українського каналу немає, який би не показував мітинг Славутича. Важко не афішувати тим, що знає вся Україна і, мабуть, півсвіту. Ми ж розбираємо новину на складові, щоб проаналізувати її. Тобто перший аналіз нам вказує на те, що це не можна було приховати, тому що це відбулося саме було. Так. Це було, це як факт. Друге, там ми маємо... Бачите, в переліку нема. От ми перебували в оточенні, в блокуванні. А то, що були окупанти у нас, от у нас письмо є. Я думаю, що ви його бачили. Так, да, звичайно. Ні. Я знаю, що Славутичка громада рахується, яка була в оточенні. Но расисти були, тобто була окупація хоча б один день. Я з вами погоджуюся. Але у Державної військової адміністрації є ж критерії не лише то. Прийшли, став чобіт російського воїна на цю землю. Які наслідки цього? Чи пошкоджена інфраструктура, чи припинились надання послуг під час окупації, чи були порушені права громадян окупантами і як порушили, і які наслідки цих порушень, чи було зупинено надання послуг медичних і всіх інших. Як це, в принципі, вплинуло? Тому ці наші три дні в окупації, я думаю, що були проаналізовані дуже чітко військовою адміністрацією і прийнято чітке рішення. Ми не бачимо наслідків окупації для Славутича, ми бачимо наслідки ізоляції. Ми бачимо наслідки оточення. Ізоляція оточення було, але це абсолютно інші речі. Тому що окупація передбачає одні соціальні гарантії, ізоляція – інші соціальні гарантії. Чи справедливо це? Давайте разом будемо аналізувати, чи це справедливо. Хоча справедливість – це відчуття кожного. Хтось вважає, що це несправедливо, бо це персоналі, правильно ви кажете. А хтось вважає, що мабуть так воно і було, тому що я нічого не втратив. Хоча в нас були випадки, потім вже через місяць люди приходили, казали, мені там гранату кинули і шибки вибило. Я особисто бачив в магазинах посічені стіни від мінометних обстрілів, але підприємець також про це не заявляв, каже, там дрібнички, я вже якось сам це все зроблю. Ми не давали цю інформацію, бо в нас її не було об'єктивної на той час, тому рішення по нам, скоріш за все, приймалось на основі тої інформації, яка була. Тому приховати ми цього не могли, бо це загальнодоступна інформація. І там ще було про те, що ми маємо щось отримати, фінансову допомогу чи якісь пільги. Щоб на Вижгород це пішло, а до нас ні. Тому що Вижгород там чуть ли не у всіх списках є. Хто має вигоду від цього отримати? Вижгород. А, Вижгород. Да.
А ми чому про це не кажемо? Щоб ми не претендували на ці гроші. Можете ще раз зачитати? Щоб... Що влада Вишгородського району попросила цей факт не афішувати, а за це пообіцяла владі міста якісь пільги та фінансову допомогу. Ну, я спитаю у Вишгорода, які ж тепер пільги. Ні, може буде, може ви ще не знаєте, може там щось готують, якісь фінансові допомоги. У нас гарна співпраця, насправді, з Вишгородською військовою адміністрацією, але, на жаль, фінансової допомоги від них ми не отримали, хоча співпраця навіть в період ізоляції була дуже потужна, вони максимально допомагали всім, чим було. Знову ж таки, коли така заява звучить, треба аналізувати, яка вигода Вишгородської адміністрації, чому вона має славутичу надати якісь пільги за це, що ми промовчали. Чи є Вишгородська військова адміністрація вигоду набувачем результату такого визначення? Мабуть, і нема. Ну, жаба давить, що нас не включили у список, що ми були під окупацією. Ми ж з вами аналізуємо новину. Да? Якщо ми кажемо, що в новині Вишгородська адміністрація нас про щось просила, яка мета для неї? Я не знаходжу мети. Тому ця частина заяви теж не може бути об'єктивною. Ні, мішок грошей видали на Вишгородський район, із мішка викинули Славутич, то й сім більше з мішка доставили. Все, зрозумів тепер. Зрозумів. Ну, треба розуміти, чому така думка у того, хто цю інформацію дає. Люди вважають, я знаю того чоловіка. Люди вважають, що Вишгород отримав гроші, які сам ділив. Сам ділив. А Славутич викинув. Розподіляє взагалі Кабінет міністрів України. Вони є цільовими. Вони є дуже важкими і непростими. А реалізує всі ці кошти обласна військова адміністрація. Навіть в місті Чернігові сьогодні відбувається відновлення, їх реалізує військова адміністрація. Такий процес, така процедура реалізації цих коштів. Тому ще раз повторюю, ситуація з визначенням статусу Славутича базується на об'єктивних речах і аналізі військової адміністрації області. А як саме вплинуло на Славутич те, що відбувалось, і наскільки це можна розцінювати як справжню повну окупацію з наслідками, чи це справді була ізоляція з частковою окупацією, яка не мала наслідків. І тоді рішення формується саме отаке. А все, що навколо цього обросло, це і є фейки, це і є там додумування, тому що люди шукають вигоду для когось. Вишгородська адміністрація нас не подала, вони, мабуть, щось отримали. Не могли отримати, бо вони не є вигода на добувачем в даному конкретному випадку. Тому, друзі, цей діалог наш був з однією метою, щоб ви максимально аналізували ту інформацію, яку вам пропонують. Пропонують в соціальних мережах, пропонують на телебаченні. Мова не йде виключно про Славутич. В Славутичі ми якось розберемось. Розберемось, тому що рано чи пізно все, що є обманом, стає явним, відкритим. Тим більше маленьке місто. Або не знаходить свого підтвердження. Коли кажуть, от там це зробили. Проходить час і підтвердження немає. Да. І ми можемо сказати, ну от бачите, були неправі. Це найпростіше. Це ж найпростіше, що можна зробити. А якщо ми кажемо про державу, якщо ми кажемо про маніпуляцію, а ми кажемо про ворога, який дуже потужний в своїй пропаганді, ну просто суперпотужний. Ще раз кажу, цей феномен будуть вивчати, як 140 мільйонів людей можна задурити голову пропагандою так, щоб вони в це вірили як в релігію. Фактично, це віра як в релігію. Коли ти спілкуєшся з знайомою тобі, рідною, близькою людиною, кажеш, ну дивіться, отак, цього не може бути. Нам же по телебаченню сказали. От фраза «нам же по телебаченню сказали» звучить як просто правда в останній інстанції. Ну не може телебачення збрехати. Наше не може, я вам наші вірю. Наше не може. Але де ваше критичне мислення? Тому давайте мислити критично, давайте аналізувати. Хто є джерелом інформації? Хто є вигодонабувачем цієї інформації? Кому це важливо? Хто отримує від цього дивіденди? Політичні дивіденди, економічні дивіденди чи щось інше. Кому це вигідно? І тоді стане зрозуміло, чи може бути ця інформація правдивою, чи ні. І аналізуйте різні джерела. Найкраще взагалі почитати інформацію в різних джерелах. Знову ж таки, сьогоднішній світ, він доступний з точки зору інформації. Так, бажано ще знати англійську мову.
тоді ти будеш мати думку про ту чи іншу подію, ще й з світових засобів масової інформації, як вони на це дивляться, як вони оцінюють ситуацію на Запорізькій атомній станції. Дуже там зараз такий церкви важливий що? Момент, да, МАГАТЕ. Да. МАГАТЕ. Чого ми очікуємо від МАГАТЕ? Які заяви будуть? Хто як їх сприйме? Як їх сприйме Європа? Як їх подасть в себе Росія для свого населення? Як це буде звучати в Україні для українців? І повірте мені, це буде три абсолютно різних інформації. По одній і тій самій заяві, по одному і тому самому висновку МАГАТЕ. Ну, вже є різні. Росія каже, що Україна не випускала місію МАГАТЕ, щоб вона приїхала до нас в нерадар. Це каже Росія. А ми говоримо, що Росія не приймає, вони заборонили в'їзд. От тут же різна точка зору з одної кордону, да, з другого. Чому МАГАТЕ не їде? Чому МАГАТЕ не їде? От, тому, от що... вам відповідь на питання, чому у кожного своя. І кожен переслідує свої ж цілі. Росія переслідує ціль дуже просту в Україні. Нацики, да? Все. Да. Там нацики і фашисти. Дивіться, вони навіть було, МАГАТЕ не пускали. Я думаю, що їм потрібно було приховати і боєкомплекти, і часть машин, щоб вивезли. Це, на це потрібен був час, і тому їх не пускають. Ну, це тема, мабуть, нашої наступної передачі. Ми збираємо плітки, ми їх будемо аналізувати, розкладати по поличкам і давати вам інформацію. А приймати це за правду чи ні? Це ваше право. Це ваша справа. Це навіть не ваше право, це ваша справа. Ви зобов'язані аналізувати ту інформацію, яку вам дають чи нав'язують. Да. Будьте свідомі, будьте критичними, аналізуйте. Дякую. Дякую вам, Юрій Кирилович. Дякую всім, хто розповсюджує чутки і фейки. Ви нам даєте почву для розмов. До побачення, до нових зустрічей. Дякую. До побачення.